вітання. Час новин на Центральному. Студії для вас працюю я, Людмила Дмитренко. І на початку коротко про головне. На фасаді Полтавського університету відкрили меморіальну дошку загиблому в ООС Максиму Хітайлову. Велопробіг афганців і ветеранів АТО та операції об'єднаних сил «Вшануємо пам'ять захисників України» 24 серпня побував на Полтавщині. Богдан Бенюк презентував фільм «Східняк». Меморіальну дошку Максиму Хітайлову сьогодні відкрили на фасаді Полтавської політехніки. Там студент навчався до 3-го курсу. Після пішов служити за контрактом до 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Помер 18 лютого на Луганщині. На відкриття меморіальної дошки у Полтаві прийшла мама бійця. Відкриває меморіальну дошку мама Максима Віра Хітайлова. Життя її сина обірвалось рано. Хлопцю було всього 22 роки. Я пішов йти по контракту. Останнє, що дзвонив, балакали, то йому, каже, мам, хорошо. Я, каже, ось приїжджаємо з ротацію, каже, я подаю документи, бо його хотіли повисити. Ну, каже, подам документи на молодшого сержанта, тут же, каже, на старшого, бо він... Йому сподобалося. Максим Хітайло виріс у селі Вирішальне Лохвицького району на Полтавщині. Навчався на 3-му курсі Полтавської політехніки. На військову службу його прийняли за контрактом у квітні 2019 року на посаду гранатометника. Служив у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Про Максима Хітайлова в мене залишились лише найкращі спогади. Він був... Чуйна і щира людина, сумлінний студент, сильний духом хлопчина, який захищав нас з вами. Щоб пам'ять про Максима і його вчинок була не тільки в серці матері, його рідних і близьких, а й в таких ось меморіальних знаках. Максим Хітайлов загинув унаслідок атаки позицій підрозділів Об'єднаних сил України 18 лютого. 20 лютого його тіло повернули з Луганщини. Попрощались з бійцем біля облдержадміністрації у Полтаві. Президент України Володимир Зеленський нагородив Максима Хітайлова орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Аліна Боровик, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». 29 серпня в нашій країні відзначатиметься День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність рідної держави. Ці даті присвятили велопробіг афганці і ветерани АТО та операції об'єднаних сил. Розпочався він 16 серпня в Ужгороді. Дорогою ветерани відвідали Стри, Рогатин, Тернопіль, Хмельницький, Вінницю, Житомир, Київ. І в День незалежності України їх зустрічали на Полтавщині. В дорогу вирушили четверо велосипедистів, розповідає організатор і капітан команди, начальник відділу Міністерства у справах ветеранів у Закарпатській області Іван Балашов. Це всі досвідчені, скажімо так, спортсмени-аматори, всі мої друзі, всі займаються велоспортом вже давно, приймають участь у змаганнях як по маунтибайку, це гонки по горах, так і по шосе, плюс ми всі досвідчені велотуристи. Протягом шляху, а це вже понад 1000 кілометрів, до них долучалися ветерани-активісти з різних міст. 23 серпня учасники велопробігу подолали відстань від Києва до Пирятина та мали там зупинку, після чого під вечір заїхали в Лубни, де їм організували ночівлю. О 8 ранку 24 серпня у Лубнах біля пам'ятного знаку загиблим учасникам АТО відбулася зустріч з керівництвом міста, представниками міської та районної організації ветеранів АТО. А о 15:30 наша знімальна група зустрічала її на трасі Київ-Харків-Супрунівці. У Полтаві учасники велопробігу поклали квіти до пам'ятної дошки воїну-інтернаціоналісту Сергію Коротуну та до пам'ятника синам Полтавщини, які загинули в Афганістані. Потім їх шлях проліг до музею важкої бомбардувальної авіації філії Національного військово-історичного музею України. Тут відбулася зустріч та зворушлива розмова з рідними загиблих на Донбасі. Показали гостям і, власне, сам музей, де є експозиції, присвячені війні в Афганістані та війні на сході України. Останні розповіли, що по всьому шляху на Полтавщині їх зустрічали дуже тепло. І в Пирятині, і в Лубнах, і у вас в Полтаві. Я тут в ваших краях вперше. Дуже приємно. Особливо люди. Чудово.
відчувається, що люди з відкритим серцем і душою розуміють цю проблему і підтримують наші намагання, от, знову ж таки, підняти це питання, що продовжується війна, гинуть наші хлопці. І... А ми своєї сторони хочемо показати, що не дивлячись на те, що ми зараз в запасі, в будь-який час готові взяти в руки зброю і продовжити захист батьківщини. Після Полтави учасники велопробігу, організованого Міністерством у справах ветеранів, відвідають Дніпро, Запоріжжя та Бердянськ. А завершиться він в Маріуполі 29 серпня, у День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Сергій Блаватський, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Кабінет міністрів пропонує продовжити карантин до 1 листопада. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на традиційній селекторній нараді під головуванням президента України Володимира Зеленського. Загальна кількість осіб, що захворіли на коронавірусну інфекцію в Україні від початку пандемії, перевищила 108 тисяч. Президент підтримав необхідність впровадження заборони на роботу нічних клубів та проведення концертів. Також сьогодні провели позачергову сесію Верховної Ради України. Які питання підтримали депутати, дивіться у сюжеті. З 1 вересня мінімальна зарплата в Україні становитиме 5 тисяч гривень. Верховна Рада ухвалила зміни до держбюджету про підвищення мінімальної заробітної плати. Поетапне збільшення розміру мінімальної заробітної плати та встановлення її з 1 вересня на рівні 5 тисяч гривень. При цьому буде збережено співвідношення між розмірами посадового окладу працівника першого тарифного розряду та мінімальною заробітною платою. Під час засідання вирішили доручити Кабміну провести конкурс на найкращий великий державний герб України. Державні символи є підтвердженням факту існування держави, її суверенітету та спрямовані на зміцнення її авторитету. Крім цього, Верховна Рада України ратифікувала договори з Європейським Союзом щодо отримання Україною макрофінансової допомоги ЄС на суму до 1,2 мільярди євро. Європейським парламентом та Радою було прийнято рішення щодо можливості надання виняткової макрофінансової кредитної допомоги країнам європейської політики сусідства, зокрема Україні, для підтримки зусиль з подолання наслідків кризи, зумовленої поширенням COVID-19. Таке рішення відкрило можливість для отримання нашою державою пільгового кредиту. «24 серпня в Україні відзначалося найголовніше державне свято – День Незалежності. Рівно 29 років тому депутати Верховної Ради ухвалили акт проголошення незалежності України. Традиційно зранку цього дня у Полтаві урочисті заходи розпочалися поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку. Цього року через загальнонаціональний карантин урочистості були нечисельними. Всі учасники дотримувалися соціальної дистанції та були у засобах індивідуального захисту. Представники обласної та міської влад, зокрема і голова Полтавської облдержадміністрації Олексій Нігубов, голова обласної ради Олександр Біленький, секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота поклали квіти до пам'ятника Кобзарю та пам'ятного знаку загиблим українським козакам. Там чимало мешканців області отримали державні нагороди. Орден за заслуги 3-го ступеню, медаль за працю і звитягу, почесні звання заслужених донорів, лікарів та художників України, почесну грамоту Кабміну. Я хочу побажати у цей день, у цей святковий день, у цей, напевно, головний день, як відповідно державного свята, щоб у кожній сім'ї був мир, щоб на нашу землю прийшов мир, тому що ми, відповідно, боремося лише за нашу землю, за нашу незалежність. Щоб у кожній сім'ї, щоб в кожній сім'ї не було хвороб, це сьогодні актуально. І щоб кожна сім'я мала перспективи розвитку, як і наша держава. Також цього дня традиційно відзначили лауреатів щорічної міської премії імені Саміла Величка. Таке вшанування полтавської громади – велика несподіванка, говорить київський історик Олексій Сокирко. Полтава – це, ну, можна сказати, серце Гетьманщини. От, власне, те, чим я займаюся як історик. От, і тому визнання оцієї землі, яка сповнена історією, вона особливо символічна. А по-друге, символічна премія для мене ще й тим, що вона носить ім'я, можливо, ну, найславетнішого козацького літописця. А літописці – це предки сучасних істориків.
Тобто, ну, це приблизно те саме, якби там грецький історик в Греції отримав премію Геродота. А ось Лариса Оніщук, ініціатор створення інтерактивного музею народної гастрономії, говорить, що перемога у номінації за збереження історико-культурної спадщини Полтавського краю – це відзнака роботи всього колективу. І музей гастрономії, який ми створили, який сьогодні так високо оцінила міська громада, це потрібна, так скажемо, атракція, потрібний об'єкт у нашому місті Полтаві, який підсилює наш бренд «Полтавський галушок». Музей пропонує одяг автентичний, в якому ходили наші українці, приміряти на себе, посуд, в якому готували їсти, рецептури унікальних страв, звісно ж, меблі, предмети побуту, їх дуже багато, у нас понад 1000 експонатів. Цьогоріч лауреати щорічної міської премії імені Саміла Величка отримали традиційний диплом, пам'ятну медаль із зображенням портрета козацького літописця та грошову винагороду у розмірі від 4,5 до 9 тисяч гривень. Сергій Блаватський, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». У рамках урочистостей відзначили і День державного прапора України. Із нагоди свята в Полтаві відбулися урочисті заходи. На площі поряд із пам'ятником Тарасові Шевченку провели церемонію підняття державного стяга. Проходило все у карантинному форматі. На захід завітали представники міської та обласної влад, військові та полтавці. Стояли з дотриманням дистанції. А до того ж, цьогоріч змінили формат. Без довгих промов та виступів. У небі замайорів стяг. Честь його підняти надали курсантам другого року навчання військового коледжу сержантського складу імені Героїв Крут. Після закінчення навчання вони поповнять ряди Збройних сил України. Батьки курсантів служили і продовжують службу на сході України, захищаючи кордони нашої держави. Цього ж дня полтавцям представили картину «Іван Мазепа». Її створив заслужений працівник культури України, керівник відділу реставрації Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Валерій Побоков. Мені дуже допомагав наш науковий керівник, мій Володимир Мокляк. Позував до цієї роботи мій реставратор, ну, з мого відділу реставратор Володимир Чурсін. Над роботою автор працював близько півтора року. Основний час зайняли підготовчі моменти. Вивчення наявної іконографії гетьмана, одягу того часу. Картина виконана у стилі старих козацьких портретів 17-18 століть. Презентували її на подвір'ї Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Портрет гетьмана Івана Мазепи розмістять у другому козацькому залі краєзнавчого музею. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». У Полтаві провели другий туристичний форум. У панельних дискусіях обговорювали туристичний попит в умовах карантину. Про ситуацію в Україні та світі із гастротуризмом розказав шеф-кухар та посол української кухні від Міністерства закордонних справ Юрій Ковриженко. На форумі побувала і наша знімальна група. Туристичний попит в умовах карантину дещо змінився. Про це розповів член правління Асоціації індустрії гостинності України Андрій Течина під час другого туристичного форуму у Полтаві. Перш за все, зараз люди турбуються про безпеку. Їх сьогодні приваблює екологічність та онлайн-туризм. Сорочинський ярмарок, полтавські галушки, решетилівські вишиванки – це вже туристичні бренди, які давно склалися і які вже давно працюють на полтавський туризм. Але насправді, я в цьому переконаний, у Полтави є і у Полтавщини є ще багато туристичних родзинок, які ще не розкручені, які ще, можливо, навіть не знайдені. На форум завітав відомий шеф-кухар, посол української кухні в інших країнах від Міністерства закордонних справ Юрій Ковриженко. На його думку, Полтавщині найкраще акцентувати увагу на класиці. Турист їде до нашої області за галушками та атмосферою українського села. Кухня в будь-якому випадку – це культура народу. І тому, ну, я вважаю, що якщо це Полтавщина, то треба брати галушками, але вони мають бути якісні, вони мають бути цікаві, вони мають бути в гарному антуражі, тому що яка головна проблема там тих самих садиб гостинних? Що приїжджає іноземець, він очікує, як в себе в Італії. Тут він приїжджає і стоїть така батьківська хата, там десь йому корову показали, не завжди дуже чисто.
Захід організовано Центром інформаційної підтримки бізнесу міста Дніпро, заснованим при Дніпропетровській торгово-промисловій палаті за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку у рамках ініціативи EU for Business Європейського Союзу. Особливо в умовах карантину, коли люди не мають змоги поїхати десь, внутрішній туризм наш український національний має всі шанси вийти на рівень прогресивної такої передової галузі нашої економіки. І ми, так як ми вважаємо, що це буде правильно, це на часі, і ми зробили такий форум, щоб мали змогу малі та середні підприємства тут почути якісь актуальні питання. Регіональні інформаційні партнери форуму – Полтавська обласна державна адміністрація та Полтавська торгово-промислова палата. Карантин є сприятливою умовою в будь-якому разі для розвитку внутрішнього туризму. Основною запорукою розвитку є все ж таки плідна співпраця і комунікація поміж громадськістю, бізнесом та представниками державної влади. Після форуму, який проводили ми совместно з Дніпропетровською торговою палатою, пройшов практично рік. Я могу сказать, что сегодня Полтавская торгово-промышленная палата, она взяла в приоритет себе развитие внутреннего туризма, ну не только на Полтавщине, но и в Украине в том числе. Форум розрахований на представників мікро, малого та середнього підприємництва, репрезентантів готельно-туристичного та ресторанного бізнесу Полтавського регіону. У сфері зеленого туризму ми працюємо вже більше 10 років. Розпочинали все це з одного будиночка, але потім попит став зростати, тому почали будувати і відновлювати нові будиночки. Зараз ми маємо 3 будиночки, плануємо ще також будувати, відновлювати. До нас приїжджають туристи з різних країн, навіть і областей, також України. Після панельних дискусій провели майстер-клас, як працювати з негативними відгуками та збирати позитивні. Аліна Боровик, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». З нагоди Дня підприємця в Полтаві вже другий рік поспіль проходить форум підприємців «Сіті-фест». Цьогоріч організатори форуму, міська влада, з огляду на карантин та заходи безпеки, вирішили перенести форум в онлайн-режим. Про це повідомила заступниця міського голови Тетяна Юрченко. Графік форуму, говорить вона, буде насиченим, не дивлячись на карантин. Полтава підтримує місцевий бізнес, і місцева влада готова допомагати розвивати, зростати та розширювати свої можливості. Уроки та вебінари, майстер-класи та коуч-лекції – все це для того, щоб полтавці корисно провели час. Шановні полтавки і полтавці, запрошуємо вас взяти участь у другому щорічному форумі до Дня підприємця «Сіті-фест». На жаль, в цьому році ми не зможемо зустрітися з вами в звичайному форматі. Тому ми підготували для вас низку заходів в онлайн-режимі. Переглянути графік ви зможете за посиланням. До речі, в рамках конкурсу «Відеореклама» один переможець отримає можливість розміщення рекламного ролика на телеканалі «Центральний». У Полтаві презентували фільм «Східняк». На показ до кінотеатру приїхав народний артист України Богдан Бенюк. Він зіграв головну роль. До нашого міста завітав і продюсер фільму Андрій Суярко. Спілкувалися з гостями наші кореспонденти. «Східняк» – український комедійний роуд-муві за реальними історіями життя в АТО. Фільм присвятили Володимиру Марченку. Він став прототипом головного героя. Прем'єра фестивальної версії стрічки відбулась 2019 року на Одеському міжнародному кінофестивалі. Проте Володимир Марченко так і не встиг подивитись фільм про себе. Він помер у березні цього року. Чоловіка з позивним «Борода» зіграв народний артист України Богдан Бенюк. Говорить про свого персонажа. У нього всередині горів вогонь. Мій персонаж, який називається Борода, це місцевий житель Донецької області. Дійсно, такий чоловік був, я кажу був, тому що він в цьому році, на початку року, помер. Високий, красивий патріот України, російськомовний патріот, який боронив свою державу. Прототипом вояка на прізвисько режисер став сам режисер Андрій Іванюк. Це його перший фільм. Дарунок долі для мого товариша режисера цього фільму Андрія Іванюка, який, маючи 3 освіти, пішов служити в 14-му році до війська, став кулеметником, рік прослужив на передовій, на нульовці, як вони кажуть. Всі ці моменти, які тут розповідаються в цьому кіно, це пережиті моменти ним самим.
Перша назва фільму – «Рокада». Це дорога вздовж фронту. Ніби нею їхали актори. Зйомки проходили не на сході країни, а на полігоні біля Миколаєва та під Києвом. Ми шукали місця для зйомок, які більш-менш схожі на Донбас. Бо дійсно на Донбасі знімати важко і небезпечно, я б сказав так. Це мали бути промислові якісь місця, і саме Українка, Фастів. Насправді всі ці події відбувалися в Бахмуті. Режисер саме служив неподалік Бахмута, і вони з Бородою їздили в Бахмут. І Фастів дуже схожий на Бахмут, він приблизно так і виглядає. Після перегляду фільму глядачі поспілкувалися з Богданом Бенюком та брали у нього автографи. Я його знаю особисто і дуже поважаю, дуже люблю. Це один із найбільших геніальних акторів сучасності в Україні, я вважаю, тому це один із моїх кумирів. Східняк вийшов на широкі екрани вже 20 серпня та став першою масштабною післякарантинною національною прем'єрою до Дня Незалежності України. Ми маємо надію, що ми і надалі будемо залишатися в зеленій зоні, і прем'єри будуть, ми точних ще дат не знаємо, але маємо надію на те, що українські прем'єри будуть і далі презентуватися. Після Полтави стрічку планують презентувати у східних областях України. Аліна Боровик, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». До Дня Незалежності України у Полтаві громадська організація «Спілка жінок Полтавщини» влаштувала пісенний флешмоб. В рамках проєкту «Голос жінки має силу 2020» вони разом із полтавцями, гостями міста, колективом бандуристок обласної філармонії, народним аматорським квартетом витівки Зіньківського будинку культури Терешківської ОТГ заспівали на білій альтанці пісню «Україна моя». Така акція пройшла у 10 регіонах України, а відеоролики, відзняті під час акції, об'єднають в один відеокліп. Він покаже, що ми всі, українці, прагнемо жити у мирі та злагоді, здатні подолати будь-які труднощі, коли наші голоси звучать в унісон, розповіли організатори флешмобу. Мета нашого заходу – об'єднати, підвищити патріотизм і об'єднати такої культурної творчості. Тому що пісня, яка надихає і дає святковий настрій. І це сьогоднішній захід, він відбудеться в 10 регіонах України. Тобто ті регіони, які участвують в цьому проєкті. Також від Києва до Луганська. Не поспішайте перемикати. Після короткої паузи ми повернемось до найактуальніших новин Полтави і регіону у нашій рубриці «Актуально».